Благодійний фонд «Віза» допоможе збудувати ліфт в обласному військовому госпіталі. Реалізація важливого для медустанови проєкту стартувала із підписання договору про надання благодійної допомоги у натуральній формі. В документі зазначається, що благодійник зобов'язується надати допомогу з метою покращення медичного обслуговування населення на території Закарпатської області. Відтак, в обласному госпіталі буде встановлено ліфт лікарняний – 1600 кілограм. На 4 зупинки. Таке устаткування насамперед полегшить переміщення хворих та поранених бійців, поліпшить роботу лікарів та медперсоналу, а також дозволить законтрактувати заклад на додаткову і нині надзвичайно актуальну послугу – реабілітація за пакетом НСЗУ.